Що стосується виконання передвиборної програми, то я хочу сказати, що якщо дивитися програми політичних партій, які прийшли до міської ради, то вони майже нічим не відрізняються. Там є і благоустрій, і ремонт доріг, і ремонт житлового фонду, і багато інших проблемних питань міста. Тобто кожна політична сила, яка є в міській раді, після виконання певних проблемних питань, значить, може сказати, що вона виконує свою передвиборчу програму. В свою чергу хочу сказати, що такі неординарні проблемні питання, які були в місті, це незаконна забудова на Співучому полі, значить, ринок Шептицького і поліклініки, які вже говорилося, комбайнова ватра, значить, ми, депутати Української народної партії, підтримали ці проблемні питання. Хочу сказати відносно поліклінік, що це питання дискутувалося ще за попередньої каденції. Я думаю, що рішення було правильним, тому що ні в одному обласному центрі відомчі поліклініки не є на бюджеті якраз міста. Ну, нами проводиться велика робота якраз громадою міста, тобто є багато звернень громадян, які ми стараємось виконувати, є багато депутатських звернень після розмови якраз з мешканцями міста, і ми надіємо, що вони в перспективі будуть вирішені. Ми плідно працювали над статутом міста, ви знаєте, він прийнятий був. В нашій програмі була закладена допомога якраз малозабезпеченим, одиноким. Значить, ми десь працюємо якраз вже на протязі 8 років, якраз в акції «Великодняний кошик» це 300 одиноких малозабезпечених людей отримує продуктові набори. Також підтримуємо і допомагаємо інвалідським організаціям. В свою чергу кожного року знову ж таки буваємо якраз на свято Святого Миколая, якраз в сиротинських будинках. Звичайно, мене як медика більше інтересує значить, сама медицина. І цього року нам все-таки вдалося закупити деяке медичне обладнання. Це два дефібрилятори, два кисневі інгалятори. Також ми попрацювали по благодійництву і знову ж таки закупили два кеги. Апарати, два кисневих інгалятори. Значить, зараз на стадії пошиття літня форма, якраз 300 форм, які вже будемо презентувати десь найближчим часом, і вони фактично будуть вже задіяні на слідуючий рік. Значить, з міським головою працюємо над питанням машин, придбання машин. Я думаю, що до кінця нового року буде поповнення в нашому автопарку. І, звичайно, є проблемне питання. Ми відкрили пункти тимчасового базування, значить, на масивах Дружба і Сонячний, але це по одній бригаді. І, звичайно, ми зараз пропрацьовуємо питання відкриття повноцінних підстанцій якраз на цих масивах. Це по три бригади, так буде амбулаторія, де люди зможуть прийти, обстежити електрокардіограму і, відповідно, отримати допомогу. Ну і ще одне, що в нас було закладено, це матеріальна допомога якраз медикам, щорічна матеріальна допомога. Слава Богу, держава повернулася лицем до медиків, і ця матеріальна допомога закладена вже в державному бюджеті. Дякую. Другий Тишин. Я дякую організаторам сьогоднішнього заходу, бо публічність роботи депутатів перед своїми виборцями, перед громадою міста, була основною тезою виборчої програми політичної партії «Фронт-Змін». Враховуючи, що політична партія «Фронт-Змін» має нечисельну кількість депутатів, і ми не можемо впливати на будь-які рішення, які приймає чи то сесія міської ради, чи то виконавчий комітет, мені сьогодні жаль, що немає представників якраз цієї політичної сили, що взяли на себе повну відповідальність влади в місті Тернополі. Ми свою роботу зосередили в останній рік на виключній роботі з виборцями. Були організовані приймання кожного депутата. Ми постійно без визначених днів здійснюємо прийом громадян в нашому партійному офісі.
І проводимо зустрічі з людьми на предмет роз'яснення тих чи інших дій органів влади. І, зокрема, нашої позиції як депутатів міської ради від політичної партії «Фронтзмін». Ми зайняли чітку позицію своєї опозиційності до політичної партії, яка керує в області, це партія регіонів. І ми чітко маємо свою позицію, не опозиційність, я підкреслюю, а позицію до тих окремих чиновників міської ради, які під прапорами свободи прийшли і здійснюють ті дії, які несумісні з тими патріотичними цінностями, які є в програмі кожної політичної партії, яка зайшла в міську раду. Ми не можемо миритися з тим, що, використовуючи, я би сказав, такий механізм загального одобрення або голосування в сесійній залі, окремі чиновники міської ради дозволяють собі направо наліво розпоряджатися земельними ділянками, дозволяють собі неефективно використовувати комунальне майно. І зрештою ми говоримо людям про те, що ті обіцянки, які давалися в ейфорії походу до влади свободою, зараз сьогодні не виконуються. Від елементарного. Я стою на автобусній зупинці, розкладу руху автобусів немає. А нам сюди розказували, що вони будуть. Я веду пенсіонера посадити автобус, безкоштовний проїзд. Люди вірили в це, люди за це голосували, його немає. Ми говоримо про те, що влада обіцяла нам комунальні аптеки для того, щоб зашивити ліки в лікарнях. На жаль, замість комунальних аптек влада під любими приводами завела сьогодні в лікарні приватні аптеки. Це вона бики розказує, що вона не буде впливати 20-5% своєї долі. Це нонсенс. І коли ми говоримо про те, що люди повинні мати повну інформацію, то, на жаль, сьогодні влада не дає людям інформації. Зайдіть на сайт Львівської міської ради, ви побачите проєкти рішень, ви побачите оригінали рішень з прізвищами, з назвами земельних ділянок, з розмірами, з вулицями. Ви зайдіть на сайт Тернопільської міської ради. Там, крім трьох крапок і так далі, жодної інформації. І все це прикривається під виглядом нерозповсюдження інформації про тих людей, які, звернувшись до громади, чомусь скривають свої імена. Я особливу увагу хочу звернути на те, що, напевно, більше півроку ми ведемо роботу по все-таки політиці, тарифної політиці міської ради по відношенню до наших громадян. Ви знаєте, як проходили громадські слухання по тарифах на обслуговування житлових будинків. Сьогодні влада говорить, що населення одноголосно прийняло рішення про підняття тарифів. Я свідок безпосередньо зборів у своєму будинку і знаю, яке це було одноголосно. Було 9 виборців, 9 жителів будинку, які не голосували за підняття тарифів. Але, на жаль, влада маніпулює цією інформацією. Ми сьогодні маємо підняти тарифи на опалення, ми маємо сьогодні підняти тарифи на житлово-комунальні послуги по будинках. Зрештою, ми маємо сьогодні збільшені послуги на вивіз сміття, обслуговування ліфтів. І недавно я дізнаюся, що в систему обслуговування ліфтів введена приватна компанія під аналогічною назвою «Тернопільліфт», керівником якої являється депутат обласної ради. Все, в мене регламент закінчиться. Дякую. Дякую. Петро Мовій. Добрий день всім. Як вже говорили мої попередники, немає дуже великих різниць в всіх програмах, тому що йдуть, всі розказують, що ми для людей, за людей, і будемо працювати разом з усіма. Я хотів давати коротко перше. У мене було дуже велике побоювання, що міська рада стане заполітизованою, що політика буде відігравати процентів 30-40, все остальне потім господарське питання. Я дуже радий з того, що цього не відбулося. І міська рада почала діяти з перших своїх днів, війшла в нормальне русло і нормально співпрацювала. Те, що було до цього, це нас спіткала війна між партіями, які були тамтої каденції. Слава Богу, цю каденцію минуло. І це, я думаю, пішло на користь всім виборцям, в тому числі і політикам. Люди страшно не хочуть чути і бачити, коли депутати виходять десь в тому самому залі і не вирішують дійсно питання, а здійснюють
різні спори, які зовсім не стосуються їхніх господарських питань, а тільки політичних. Тому в цьому питанні міська рада, теперішнє скликання, вона є в виграшному положенні. Друге, міська рада на цей рік отримала дуже непростий бюджет. Такого бюджету, з моїх, як кажуть, погляду прожитих років, депутатом ще не було. Був дуже бюджет, дуже, як кажуть, таке слово є обмежений. І було дуже багато бюджетних ям, які треба було за рахунок місцевого бюджету десь латати. Це і в медицині, і в освіті, і в комунальній сфері. Але, слава Богу, до кінця року дуже з важкими це потугами, тому що, ви знаєте, Тернопіль – це не місто, де є великі прибутки в бюджет від і господарської діяльності, і все інше. Крім торгівлі і ринків, у нас більше нічого майже немає. Виробництво теж в важкому стані. Але десь ресурси ті, які потрібно було для бюджету, вони знайдені на сьогоднішній день до кінця року. Я думаю, що процент виконання і буде бюджету, але і буде самі ресурсне забезпечення всіх цих відділів, які я сказав. Друге, було дуже велике побоювання про те, що був травень місяць, не починалося ні ремонт доріг, і десь у цей час було велике пробуксовування в цьому плані. На сьогоднішній день ми бачимо, що до кінця року це питання вирівнялося, зроблені деякі центральні дороги, в тому числі і Кривоноса, всім відомо. Це такі от дороги, таким шляхом треба робити, брати кілометр-два дороги, але її робити по сучасним міркам. Тому що ми побачили, що ці дороги, які зроблені по європейських мірках, це за Монастирського, Хмельницького, на них їздять вже 10 років, і ніхто до них не докладається. Тому так треба далі діяти і особливу увагу звертати. Якщо щось робити, то робити. Мені дуже сподобалося у Львові, коли робили колію оце до Євро, і написано з початку і закінчення, де працюють. Або робимо, або ні. Оце так треба всім, як кажуть, і чиновникам, і депутатам. Або робимо, або ні. Я незадоволений тим, що все-таки в програмі партії було написано і всіх депутатів, що всі відстоювали індивідуальне опалення. На сьогоднішній день індивідуальне опалення не зрушилося ні з одної точки. І десь якісь кінцеві будинки, які були по котельнях, можливо, позакривали, але далі справа не пішла. Я думаю, що на цей рік ми повинні поставити всі тут судячі перед собою, тому що людям ми повинні дати можливість встановлення дешевого індивідуального опалення. Тому що ці тарифи, які зараз будуть прийняті, вони будуть дуже важко будуть впливати на фінансовий стан всіх людей. Дякую. Шановні колеги, шановні журналісти, ми тільки що прослухали про те, що говорили представники як опозиційних партій до сьогоднішньої влади в місті Тернополі, так і представників провладної більшості. І ви почули, що майже нічого серйозного, суттєвого не зроблено. Я хочу сказати, як представник від фракції партії Регонів, що у нас сформувалася команда однодумців, і кожен з них є професіоналом своєї справи. Ми подаємо пропозиції як на сесіях, так і на засіданнях виконавчого комітету, так і в комісіях, які стосуються реальних проблем тернополян. І не завжди свободівська більшість дає можливість нам наші пропозиції втілити в життя. Але ми будемо вимагати від них про те, щоб кожна думка представника нашої фракції була врахована. По-друге, наша фракція має конкретні пропозиції по наповненню міського бюджету. Ви знаєте, яка проблема є в міському бюджеті? Недоповнення. Тобто,
дірки на кожному кроці. Ви знаєте мою позицію, і я завжди говорив про те, що я виступаю за те, щоб комунальне майно не роздавалось безоплатне користування. Пройшов рік, і наш міський голова Сергій Надал все-таки частково дослухався до моїх пропозицій. Формуючи бюджет на наступний рік, я надіюсь, що все-таки його позиція не зміниться. Тобто він буде виступати за те, щоб ефективно підійти до наповнення міського бюджету. Тому що цього року вийшло так, що майже всі галузі недофінансовані. За винятком зарплати чиновників. Ми бачили, як звільняли медиків, і навіть зараз проходять такі випадки, коли освітян та медиків відправляють у відпустки за власний рахунок. Це ганебне явище. І фактично це ми можемо сказати про те, що цей вияв – це є недалекоглядність мера у ефективності надходжень до міського бюджету. Ви пригадуєте, як декілька тижнів тому на моїй прес-конференції в цьому залі з боку міського голови була озвучена інформація про те, що на засіданнях виконавчого комітету мер Сергій Надал поводиться некоректно відносно мене як депутата, а також грубі висловлювання. Хоча не прийшло багато часу, прийшло всього-навсього декілька тижнів, і на попередньому засіданні виконавчого комітету виконавчий комітет все-таки спромігся прийняти регламент своєї діяльності. За рік часу все-таки спромігся. Надіємося, що надалі їхні рішення будуть ефективніші. Дякую. Ні, я перепрошую, я ще... Ми всім даємо однаковий час. Справа в тому, що я хотів сказати ще заключне слово. Тому що заключне слово. Справа в тому, що на попередній прес-конференції я пообіцяв журналістам про те, що я подам матеріали по КП «Міськрекрембуду» в правоохоронні органи. Я зараз чекаю відповіді, і якщо пан Ханін думає, що він все може як по їхньому вирішити, насправді цього не буде. Тому що я буду наполягати на тому, щоб правоохоронні органи контролювали цей процес, а якщо вони цього не зроблять належним чином, я буду звертатися в Генпрокуратуру на дії або також бездіяльність правоохоронних органів стосовно того, щоб КП «Міськрекрембуд» не позбулося ліквідації і також, щоб не вигнали з роботи 100 робітників. Це знаходиться на моєму окрузі, і я дуже вболіваю. А на майбутнє я надіюся, що все-таки ми допоможемо міському голові та наша фракція допоможе вміло, ефективно використовувати владу міста. Дякую. Дякую. Тепер, будь ласка, запитання, я думаю, журналістів є. Будь ласка. Давайте відповідь на запитання. Коротке запитання для усіх. Оцініть, будь ласка, над тетривальною шкалою ефективність роботи міської ради за рік. Коротко. Оцінюйте. Починаєш з мене? Так. Трійка. Пане Михайло. Міська рада – це не тільки міський голова і депутати, але було 4 бали. Пані Петро. Незадовільно. Ні, я говорю, що міська влада біди місту не зробила. Я тому кажу 4. Пане Петро. Моя думка, щоб не ставити 2, я поставлю 3 з мінусом. Дякую. Дякуємо. Ще запитання журналістів. Також, напевно, до всіх. Зараз, якщо вам відомо, 250 мінімальних зарплат виділено на ділів тротуарів. Нарешті почали їх робити. Ваша думка, медична сфера, освітня сфера недофінансована. Чому ж тоді вкладати
в підлогу, в землю. Я можу пояснити, якщо. Значить, я би попросила до півтора хвилини відповідати. Справа в тому, що якщо мер вважає, що він буде йти принципом тільки виконання своїх передвиборчих обіцянок, а не зважаючи на реалії, тому він помилиться, якщо він буде виконувати те, що він обіцяв віртуально, але треба дивитися в реальності, коли ми бачимо факти, як лікарів і освітян відправляють в відпустки безоплатні. Ви уявляєте, що це таке? Якщо кожна людина має свою сім'ю, і діти не мають елементарно за що піти до школи чи купити той самий сніданок. Тому треба виходити з цієї ситуації реальної і віддавати перевагу там, де є найбільша необхідність. Дякую. Це до всіх запитання, так? Так, хто хоче, будь ласка. Я відповім наступним чином. Ці дії якраз є підтвердженням того, що господарське життя міста набуло великої політизації. І будь-які дії влади сьогодні, а вона особливо має успіх в рекламі своїх дій, популяризації будь-якої події, направлено на одне – популяризувати одну політичну силу, підготовку до виборів Верховну Раду. І мені здається, що завтра стане питання закупки гелікоптера, будуть перевозити якісь речі, то міська рада не буде радитися з громадою. Треба теплити товари чи гелікоптери. Вона зробить це, тому що вона має на це всі повноваження. Вона має відповідальну більшість на прийняття тих інших рішень. А вже виборці мають вирішувати. Дозволяли вони теплити товари? Чи вони хочуть ремонту доріг, ремонту дахів, ремонту вулиць? Поїдьте в мікрорайон Кутківці чи на східний масив, де немає взагалі доріг. Я думаю, що гроші можна було спустити. Чи ще хтось хоче зараз? Будь ласка, Тарас. Я хотів сказати, що, на жаль, на сьогоднішній день амбіції певних чиновників, в тому числі міського голови, вже переважають над тими потребами громади, яка реально виникає. І як десь попередники говорили, що піар чи саме піар тої роботи, яка, можливо, не настільки потрібна для громади на сьогоднішній день, така як підігрів тротуарів. Це буде, я думаю, що це буде наступний місяць, будуть про це не більше говорити. А про те, що проблеми з харчуванням дошкільня, проблеми з виплатою заробітної плати і з тим, що вчителі пішли за власний рахунок на відпустку на тиждень часу, про це ніхто говорити не буде і буде всяким чином замовчувати. Тобто, мені здається, що набагато ефективніше потрібно зараз все-таки використовувати ці кошти, оскільки їх вони є мізерні. Як сказав Петро Васильович, це найпроблемніше відповідь. Дякую. Більше ніхто не хоче висловитися. Я одне слово скажу. Так. Яка би не була політична команда, всі шукають, де би за що їм кусити. Тут кусали, чому нема теплих тротуарів. Вирішили, я думаю, що і в дуже такому інтересному місці, де спускається від універмагу, це проблематичне місце в Тернополі. Яка буде вартість цього? Я хочу сказати, там буде 50% виконується за спонсорські кошти. Не тільки за такі. Це те, що мені відомо. Більше мені невідомо, я не буду це консультувати. Але якщо воно це робиться, я згідний підтримувати любого, аби воно робилося. Але як воно тільки балакається, це гірше. І тому на сьогоднішній день можна зі всіх нюансів, в кожному місті є свої проблеми. У когось в медицині, в когось в освіті. І нема таких міст в Україні на сьогоднішній час, де не було проблем. Нема таких міст. Ще слава Богу, що Тернопіль більш-менш тримається на плаву по якомусь рівню того мінімального забезпечення. Тому що є дуже багато вже обласних центрів, де на сьогоднішній день закінчилася виплата заробітної плати. А де в кого вже є заборгованість. І в тому числі на Сході, де керує партія регіону. Я хочу продовжити Петра Васильовича Медзія, який каже, дійсно, влада в Тернополі зараз тримається на плаву, який ось-ось може рухнути. Дякую. Я хочу Я думаю, що потрібно, звичайно, забезпечувати заробітну плату охорони здоров'я в світі. І це все робиться. Я думаю, що на кінець року ми вийдемо нормально, так як всіма роками все буде закрите. Питання, значить, і потрібно з другої сторони і теплі тротуари. Це не тому, що там мер сказав, я підтримую Петра Васильовича повністю, якщо цей кусочок зробити, це буде позитив для наших мешканців міста. І ще більше позитив буде, якщо туди будуть задіяні спонсорські кошти.
Мені здається, тому що мені здається дивна позиція вас як спеціаліста лікаря. Тому що я зайшов у поліклініку першу постояв черга. Я вам скажу, побудьте там. Коли людей записують на здачу аналізу через 3 дні, бо немає, ви звільнили медсестру, санітарку і немає кому цей аналіз робити. Поверніться на землю, станьте в черг в поліклініку і послухайте тих людей, чи їм треба там покращити умови, чи їм треба кусочок тротуару для того, щоб пропіарити на всю Україну, що от Свобода витримала свою передвиборчу кампанію. Я прошу вас, просто підіть в поліклініку і посидіть в чергах в цих кабінетах 2-3 години. Посидіть і ви зовсім будете по-іншому говорити, куди потрібно відкладати кошти. Я прекрасно розумію, що, але перш за все я хотів би сказати, що це зовсім інші статті. З польської гроші, ви кажете зараз. Ні, це зовсім інші статті. Але якщо судити, депутати якщо судити ми не можемо. Я перепрошую, на завершення, я хочу сказати відносно спонсорських коштів. Я перепрошую, ну давайте не перебувати. Якщо судити по першій поліклініці, то там не треба, можливо, стояти в черзі, зараз є запис по телефону і погоджується година, так що... Дякую. Я хочу сказати відносно спонсорських коштів, звідки вони беруться. Це добровільні внески підприємців, які отримуються внаслідок вирішення тих чи інших питань, які мали би вирішуватися просто безкоштовно. Оце маємо спонсорські кошти. Отже, ми питання закрили, запитання від... Скажіть, будь ласка, так як в житті бувають позитивні і негативні явища, от яке управління ви оцінили, яке найкраще працювало за цей рік, а яке найгірше? Все до всіх? Так, так, всіх. Хто хоче, давайте так. Я дозвольте, я відповім. Я не скажу, що не можна говорити, що все негативно. Це буде неправильно. Тому що працюють люди, стараються і забезпечують функціональне життя міста. Хоча вся ця структура, яка була затверджена для обслуговування чиновників, прес-служба, дренажна служба, якраз рекламує не саму роботу, а рекламує будь-що, називає подвигом, запустили опалення, подвиг на всю Україну, запустили опалення. Зробили дорогу якості, ну я б вам сказав, поїдьте, я назву вулицю вам і подивитися. Це велика компанія. Найкраще спрацювала, на мій погляд, це управління культури. Воно забезпечило сьогодні в місті проведення заходів в патріотичному форматі, в виховному форматі. І мені здається те, що цим начальником управління призначений був поет, культурний діяч Смик, якраз він показав, що коли незалежності від партійних прапорів, коли на своїх місцях працюють професіонали, то їм вдається щось зробити. І я би сьогодні навіть подякував цій людині, яка популяризує Тернопіль, місто Тернопіль своєю роботою. Дякую. Хтось хоче висловитися? Я два слова. Зараз, пане Петре. Ну давайте, ви і тоді Тарас. Ну, Тарас перший підняв. Потім я. Я би теж хотів сказати, що потрібно подякувати за цей рік працівникам міської ради.